у нас не було ніколи інтернаціоналізму. О, русский, да. Ці інші були не такі. І треба було якось цей мур зруйнувати. І згадали акт злуки в 19-му році, 1919 році у Києві. І студенти стали ініціаторами отакого ланцюга злуки. І тоді з Миколаївщини теж делегація поїхала. Наша делегація стояла на кордоні, в степу, на кордоні між Київською і Житомирською областю. Нас було там кілька десятків людей. Я не міг не поїхати. Я втрачав, 4 рази втрачав роботу за свої політичні погляди. Мене тиснули кругом. Але я знаю, мій обов'язок перед сім'єю, у мене було 3 дітей, я хотів, щоб вони жили в вільній країні. Знаєте, якось ми поїхали у Литву, 4 нас, там екскурсійна поїздка, і один там мій товариш Діма був високий, на голову вищий за мене. В готель ми повертаємося, це вже в радянські часи. Він каже, ти помітив, як ходять литовці? Як ходять? Ногами, як усі. Та ні, не як усі. Каже, от я ніби високий, але я гнуся, я звик гнутися. А ти диви, як вони ходять як господарі. Так от я хотів, щоб мої діти ходили як господарі. Я своїм студентам завжди казав, кажу, ви щасливі люди, ви народилися вільними у вільній країні. Я вам заздрю в цьому, але майте на увазі, у вас немає отого щеплення від пропаганди. Тому будьте розумними, вчіться, але весь час думайте, щоб ви не потрапили знову таким обманом, підступом і так далі, не стали жертвою чергової пропаганди.